Ви побачите, так як з доброї проповіді, ви будете представляти, ви перш за все переконаєте себе самі. Ви знаєте, що добрий проповідник, якщо є добра проповідь, ну і сам повірить. Він проповідує сам до себе. The 100 things that we want з моєї власної досвіду, тому що я є задіяним в комісії у справах мирян, тобто я просто бачу, що у нас проводяться регулярні зустрічі, але у нас перше питання було обмін досвідом, тобто як на місцях, тому що в кожній країні є своя специфіка, скажімо. В Франції люди скаржаться, що люди не активні, людей треба заохочувати, людей треба якось підштовхувати. У нас в Голландії є навпаки, тому що в нас люди є дуже активні, дуже організовані. Тобто, може, я десь поділився, я навіть пробував зрозуміти для себе, чому так. Тобто, мене питали, чому. Я не знаю, просто ну, якась така специфіка. Тобто, такі пункти, просто побачити, власне, ну, це трохи, як кажуть, це стратегія, вона, я до неї причетний був, це така трошки десь ідея, часточка, і просто побачити, як воно імплементується. Ну, крім того, мені дуже цікаво, просто я знаю дуже багатьох людей, вже так з багатьма в мене є такі дружні стосунки, тобто дуже приємно спілкуватися. Повертаюся додому завжди натхненний, окрилений. І ми дуже раді, що дійсно і отці, і молодіж, і всі громади збираються до цього процесу будування громади, будування навіть кожної сім'ї, родині при кожній громаді. В нас подібне, бо владика працює для цього, щоб іменно кожна парафія і громада брала участь в житті церкви, щоб вони були відокремлені. І я навіть ну, з цим зустрічаюсь не вперше, але навіть наоборот, радий, що в нас навіть так, як у вас, а у вас так, як у нас. Більше мирян, ніж я думала, будуть заангажовані, є насправді заангажовані в комісіях. Це такий позитивний момент. Справа в тому, що в Україні дуже це якось складніше реалізувати, оскільки є від мирян є певне очікування. Вони бачать себе більш пасивними в таких справах. Тому я тут була ну подивована побачити багато ну насамперед молодих людей, тому що трошки була така в мене картинка в голові, що переважно, коли йдеться про греко-католиків за кордоном, це старші люди, які зазвичай складається таке враження, не зуміли привести своїх дітей до церкви, але в них є певна ностальгія, можливо, за минулим, і тому вони якби тримаються це. Тут я побачила молоде обличчя церкви. Благословенне віднині до віку. Благословення Господні на вас, то благодаттю чоловіку любім завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь.